Зима – гаряча пора для любителів поганяти на кайтах. Поки на водоймах залишається крига, вони не гасають. За драйвом стежила Ольга Максимова. Кайфувати від вітряної погоди Олексій навчився торік. Опанував кайтсерфінг – мистецтво ковзання на воді. Коли ж річку вкрили крига та сніг, кайт – це такий парашут та дошку – не закинув. З кайтсерфера перетворився на сноукайтера. Хоч принцип катання той самий, спершу згадує виходити на лід боявся, бо кожен пірует може закінчитись отак. Є такі моменти, коли ти вже не управляєш, тебе тащить непонятно куди, непонятно чому. Коли ти по воді, ти просто відстегуєшся, і тобі не боляє, а по льду якось страшно. Хоч падіння і болючіші, найбільше вподобав саме сноукайтинг. Простору для задоволення більше. За попутного вітру мить домчиш до горизонту. Як буває, дуже часто вітер пропадає в один прекрасний момент, і ти просто стоїшся там, де стоїшся. Тут зібрав кайт і пішов пішочком. Найкраща погода для сноукайтерів, коли вітер такий, що аж голову зносить. Ловити кайтом потоки – справа двох рухів, кажуть досвідчені інструктори. Щоб управляти, потрібно просто либо чуть-чуть вправо планочку, либо чуть вліво. Інша річ – тонкощі керування відчувати. Оксана смикає за стропи. Ловити вітер уже пробувала в Єгипті, згадує. Віднесло ледь не у відкрите море, ловили всім миром. Попри першу невдалу спробу, вирішила все-таки навчитись уже в Україні. Есть. Чувствуется как бы сила, вот как он тебя тянет, куда. Просто не совсем еще понимаешь, как его правильно в какую сторону направить. Оксана не сдається. Влітку хоче похизуватись умінням перед пляжниками. Стоп, стоп. Тонко себе, от себе, от себе. Сноукайтинг не лише видовищний вид спорту, а й екстремальний. Але переломи, вивихи та синці – все це ловців вітру не лякає. Як, власне, і ціна задоволення. Укомплектований кайт обійдеться у 1000 євро. Плюс до цієї ціни – костюм, захист, борт чи лижі. Ольга Максимова, Ігор Сєрий, програма «Час пік» 2+2. Віталій Кличко, закінчується.